Її шукали батьки, вчителі та правоохоронці. Семирічна мешканка ювілейного минулої осені не прийшла до школи. Її розшукали через 4 години після зникнення. Виявилося, вона учасниця однієї з груп у соцмережах. Там діти домовляються і по черзі прогулюють навчання. В месенджерах створюють групи, і бажаючи прогуляти уроки, зникнути на 24 години, реєструються, заповнюють там якусь онлайн анкету і зникають. Ну, це все робиться на відео, тобто вони там, така в них пряма інтернет-трансляція йде, відео. Антон працює журналістом сайту у мережі цілодобово, тому знає і про переваги всесвітньої павутини, і про ризики. Свою 8-річну донечку Кіру у відкрите плавання інтернет-простором не пускає. Щоб захистити, використовує спеціальні програми. Я за цим всім дуже сильно слежу і встановлював навіть одне время Google Family Link. Це приложення, ти можеш відслежувати інформацію, куди заходить ребенок, а його аккаунті. Фахівці ювенальної превенції у День безпечного інтернету нагадують батькам про ризики. Кажуть, мережа переповнена численними групами-пастками. В одних учасники пропонують один одному зникнути на 24 години, в інших – ризикнути і, наприклад, перебігти небезпечну ділянку дороги. Є й такі, де підштовхують до самогубства. Ті діти, котрі є учасниками цих небезпечних, смертельно небезпечних ігор, отримують завдання, виконують завдання. Звісно, на перших порах все носить банальний характер, тому що фільмують вони різні там порізи, татуювання, отримують різні завдання. І останнє завдання – це є скоєння суїциду. Блокувати роботу таких небезпечних інтернет-ресурсів та груп – завдання кіберполіції. Але скільки їх знешкодили минулоріч, не розголошують. Кажуть, координатори таких ресурсів здебільшого працюють за кордоном. Виявити їх важко, а покарати ще складніше. Тому батькам на кіберполіцію розраховувати можна, але й самим варто не втрачати пильності. Юлія Демченко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».